Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під 3% річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті minregion.gov.ua та за телефонами 284-05-64 у Києві або 24-66-85 та 24-66-77 у Кіровограді. Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра. Доброго вечора. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. Тема дня до вашої уваги. І в нашій студії сьогодні Андрій Іванович Ніколаєнко, голова обласної державної адміністрації. Доброго вечора. Доброго вечора. Дякую, що ви сьогодні з нами. І нашим глядачам, перш ніж ми почнемо, я хочу нагадати, що минулої п'ятниці в Кіровограді за участі Андрія Івановича і активу Кіровоградщини, це було більш як 300 чоловік, це були представники і соціальної сфери, і бізнесу, і культурної сфери. Загалом усі, хто небайдужий до долі Кіровоградщини, відбувся щорічний стратегічний діалог. Відбувся він уперше. Отже, Андрій Іванович, така ініціатива належить особисто вам, чи це таке рішення, ну скажімо, спільне вашої команди? І наскільки ефективним вважаєте подібний саме формат спілкування із людьми? Ви знаєте, рішення про те, що потрібно провести серйозну розмову з регіоном, консультацію з громадськістю, вона була в мене особисто. Про формат ми радились з всією командою, що це має бути. Ми пам'ятаємо, що свого часу було 50 запитань до Ларіна. Ми пам'ятаємо такі багатогодинні, в тому числі, регулярні передачі на телебаченні, де можна було задати прямий дзвінок, зробивши прямий дзвінок, задати запитання. Фактично, ми хотіли зробити такий формат, щоб це було не просто постановка питань, вирішення яких потрібно тому, хто звертається, а саме поговорити на стратегічні теми. Тому що минув рік, як я на посаді голови облдержадміністрації, починається новий календарний рік. Є що сказати, є що підсумувати, але важливо, що хотілося б дізнатися, як бачиться наша діяльність, діяльність владної команди, саме на Кіровоградщині, тим, для кого ми працюємо. Тобто людям, але не виключно не чиновникам, не виключно керівникам підприємств, а різним соціальним слоям, різним верствам населення. І для цього саме був вибраний такий формат. Тобто це мав бути діалог для того, щоб почути думку щодо тих стратегічних завдань, які ми, влада, перед собою ставимо. Частину з них, її основні, я озвучив в своїй статті, яка напередодні вийшла на початку січня. І почав з цього саме діалог. Інше ж, ми почули багато зауважень, пропозицій, і це цікаво. Тобто десь хтось зійшов на те, що задав просто запитання в форматі звичного. Тобто є конкретна проблема, у мене така, моя для мене важлива, але невеличка в масштабах області, от допоможіть вирішити. Але все-таки налаштовували ми на формат діалогу стратегічного, зі стратегічних питань. От наступне моє питання саме про те, які були із залу реакції на те, що ви пропонували обговорювати. Я хочу нагадати нашим глядачам, що, можна сказати так, на кілька блоків був поділений діалог. Це, зокрема, захист прав дітей, подальша модернізація медицини області, інвестиції в економіку Кіровоградщини. Так. Чи із залу почули ви ті пропозиції, на які сподівалися, ініціювавши подібний діалог? Скажімо, це новий формат спілкування з громадою був. І однозначно не все на 100% вдалося. Тобто формат не постійно вдалося витримувати. Як я вже сказав, багато хто просто переходив на особисті запитання. З іншого боку, були озвучені і реальні пропозиції, які ми будемо втілювати вже сьогодні на апаратній нараді. По результатам того спілкування я давав доручення проаналізувати і дивитися, як ми будемо їх вирішувати в 2014 році. Кожен із блоків отримав свої цікаві пропозиції, які ми врахуємо і в галузі медицини, і доволі серйозне проблемне питання підняв голова постійної комісії депутат обласної ради Яринич Костянтин Володимирович, що стосується кадрового забезпечення і як це потрібно і можливо вирішувати. Інші стратегічні питання по галузі освіти ми проговорили, по позашкільній освіті. Тобто
я вважаю, ну, на 80% вдалим. Десь щось не допрацювало, але це був перший раз, і не випадково ми його назвали щорічним стратегічним діалогом, тобто він буде повторювати щороку, і я щиро сподіваюся, що це війде в гарну традицію саме на Кіровоградщині. Крім усього іншого, ви озвучували, ділилися планами на найближче майбутнє, зокрема, йшлося про сучасний онкоцентр на Кіровоградщині, так, обмін студентами з Корейської Республіки, багато іншого. Діалог тривав 2,5 години, мені здається, тривав би більше, якби час дозволяв. Але чи залишилось щось, що ви сьогодні могли б і нам проанонсувати? Я маю на увазі найближче майбутнє, там найближчі кілька років. Ну, насправді, ми там доволі широко поговорили. Я взагалі не дуже люблю обіцяти такі речі, які ще поки що в стадії вирішення. Тобто хочеться вже, якщо озвучувати, то на кінцевій стадії. Ви дійсно назвали дуже важливі проекти, які будуть реалізовані, і однозначно вони піднімуть не лише рівень Кіровоградщини, а в цілому рівень медицини України. Що стосується, не буду додаткових обіцяти, пообіцяли і так доволі багато, це і мультиплекс, який ми плануємо збудувати, почати в цьому році і закінчити в наступному. Це і онкоцентр, це і закінчення ремонту опікового відділення, створення на його базі такого обласного опікового центру. Є багато ідей і задумів. Головне, щоб до кожного з них всі виконавці підходили до виконання системно. Коли буде системність в роботі, коли кожен буде крок за кроком вирішувати ті питання, які необхідно, щоб вони були зреалізовані, я впевнений, що все в нас вдасться. Тому, принаймні, давайте виконаємо те, що пообіцяли вже і так чимало. Андрій Іванович, перш ніж почався ваш діалог у п'ятницю, люди, які прийшли на зустріч, заповнювали таку доволі розлогу анкету, де вони відповідали на питання, які стосувалися стратегічного розвитку Кіровоградщини. От чи будуть ці анкети опрацьовані, чи візьмете ви до уваги те, що там люди пропонують? І ще один момент. Цей діалог мав ще телеверсію. Ми транслювали його на каналі «Кіровоград», повторювали ще кілька разів. Чи якщо буде резонанс, реакція якась і телефонуватимуть на гарячу лінію, ви готові і в такому вигляді приймати пропозиції кіровоградців? Без сумніву, це зрозуміло, що не можна всю активну мислячу громаду зібрати в одному місці області. Нас мільйон людей. І кожен, я впевнений, має своє бачення, в кожного є свої пропозиції. Тому та частина пропозицій, яка була надана шляхом анкетування, які роздавались перед початком, вона не те, що буде опрацьована, а глибоко буде опрацьована. І ми підведемо певні підсумки. Я думаю, що коли будемо це обговорювати, запросимо в тому числі і представників ЗМІ, щоб відчули саме настрій суспільства і тієї частини, яка була присутня на діалозі. Окрім того, передавали залу велику кількість записок. Також кожне звернення на гарячу лінію, яке буде по результатам прогляду цієї передачі на вашому телеканалі, без сумніву, ми будемо аналізувати. І все це піде в скарбничку, скажімо так, пропозицій, яка постійно поповнюється, ну вона поповнюється щодня. Тому процес збирання змін пропозицій, він не зупиняється щодня. Андрій Іванович, Захід мав назву «Щорічний стратегічний діалог», це значить буде ще один і далі, і далі. Коли його чекати? Через рік чи так само до вашої річниці, вже другої на посаді? Ну, я вважаю, що, я вже про це сказав, що такі діалоги, вони саме в такому форматі, на такі теми, вони не можуть бути занадто частими. Можна зустрічатись в різних форматах з громадськістю, з тими чи іншими представниками, зі спортом чи з інтелігенцією, чи з робітниками, чи з промисловцями щомісяця і говорити на поточні проблеми, обговорювати поточний стан справ. Стратегії виробляються на довгий період, принаймні на рік. Щодо таких от, це можливо навіть тактичні більше справи, стратегію ми писали до 2020 року, але в форматі спілкування голови облдержадміністрації з громадою, я думаю, що щорічний – це нормальний формат, це раз на рік. Очікувати також, я думаю, що десь ми будемо на початку січня 2015 року. Не хочу це стільки прив'язувати і настільки саме до річниць мого перебування, першої чи другої, чи будь-якої іншої, а саме до початку року. Тому що початок року, коли люди планують справи на рік, коли приймаються бюджети, коли, я сподіваюся, що наступного року ми під час стратегічного діалогу вже будемо бати бюджет, не за день до цього прийняти, а вже ми будемо можливість його проаналізувати і більш детально запропонувати, що в нас буде спокійніша ситуація. Тому це буде щороку,
це буде подібний формат. Ми врахуємо ті помилки, які були цього року, і впевнений, що наступного року буде ще краще. Прозвітуємо, як виконали наші домовленості з цьогорічнього діалогу, і будемо намічати плани на 2015 рік. Дякую вам за наш діалог сьогодні. Дякую. Нашим глядачам я хочу нагадати, що в нашій студії сьогодні був Андрій Іванович Ніколаєнко, голова Кіровоградської обласної державної адміністрації. Тема дня була на каналі Кіровоград.